Напередодні Різдва Христового в Вогнепорті проінспектували храм Святого Духа, що на вулиці Торговій, та церкву Святого Духа, що на вулиці Троїцькій. У ході інформативної роботи зосередили увагу священнослужителів та відвідувачів на необхідності дотримання правил пожежної безпеки у релігійних спорудах. Якщо більше 10 осіб, у вас повинна бути розроблена інструкція, яка буде визначати дії в випадку виникнення пожеж. Рятувальники зауважили, що слід обережно використовувати свічки, лампадки та інші культові атрибути. Підсвічники та інші пристрої, яких використовується відкритий вогонь, необхідно встановлювати на негорючій основі на відстані не менше 1 метра. Священнослужителів і парафіян навчили користуватися вогнегасником. Знання закріпили на практиці. Знімаємо пломбу, висмикуємо чеку і використовуємо його. Хочу висловити щиру подяку нашим рятувальникам, які кожного разу в канун великих свят християнських проводять з нами інструктажі щодо техніки безпеки. Це досить клопітка праця. Сюди приходите, смотрите, підготовлюєте і навчаєте нас, як правильно вести себе, тому що на ці великі праздники приходить множество людей. І всяка ситуація буває в нашій житті. І благодарні вам, що ви допомагаєте нам, як вийти з цих ситуацій. Вогнеборці нагадали про пожежі, які траплялися в культових спорудах Миколаївщини за останні роки. Так, після святкового богослужіння у серпні 2015 року згоріла церква Різдва Христового у селі Мазурове Кривозерського району. По завершенню надзвичайники залишили священнослужителям та парафіянам рекомендаційні листівки із зазначенням екстреного номеру 101. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.